візьме, на початку тижня ініціатива і активність можуть виявитися невчасними. В ці дні нічого серйозного краще не планувати. Якщо вам запропонують понаднормову роботу, не відмовляйтеся. Але перед тим, як погодитися, реально оцініть свої можливості. Це не буде зайвим. У четвер може надійти важлива інформація. Стежте за розвитком ситуації на роботі більш ретельно. Не виключено, що вас можуть підставити. Тому будьте уважні при роботі з документами і паперами. У п'ятницю та суботу не відмовляйтеся від вечірок. Тільці, намагайтеся не упустити у найближчі 7 днів вдалий випадок, адже завдяки старим зв'язкам у вас з'явиться реальний шанс реалізувати свої плани. Понеділок виявиться непоганим для бесід з начальством. Ви зможете серйозно обговорити всі ваші ідеї та пропозиції. У вівторок слід бути обережніше під час зустрічей і переговорів. Остерігайтеся дрібних хитрощів. Ваші дотепність і красномовство, а також здатність легко і зрозуміло висловлювати свої думки – дозволять вам в четвер підкорити всіх своїм талантом оповідача. У суботу та неділю намагайтеся уникати фізичних зусиль. Ваші м'язи можуть вас підвести. Близнюки, цього тижня не варто вчиняти будь-яких героїчних вчинків. Їх просто не оцінять. Краще займіться накопиченими дрібними проблемами. Перша половина тижня може відзначитися потоком зустрічей, дзвінків і паперової роботи. Можливі також клопоти, які пов'язані з організаційними заходами. У зв'язку з цим деякі представники вашого знаку зодіаку можуть настільки втомитися, що їм доведеться терміново йти у відпустку, щоб відпочити від цієї метушні. У п'ятницю намагайтеся не створювати плутанину в майнових справах. Раки, цілком ймовірно, що цього тижня ви відкриєте для себе нові сфери діяльності, що дасть вам змогу познайомитися з новими людьми, які стануть для вас і партнерами, і друзями. Подібні зміни принесуть вам радість, так як розмірене життя стало вам потроху набридати. Не ігноруйте думку оточуючих, адже саме вона дозволить вам зробити цінні висновки, необхідні для реалізації ваших ідей. Початок тижня буде повним ідеї творчості, але слід відмовитися від консервативності і звільнитися від непотрібних речей. П'ятниця – це відмінний день для проведення вечірки. У вихідні не сидіть вдома, не залишайтеся на самоті, спілкуйтеся і подорожуйте. Леви, попереду досить вдалий тиждень. Намагайтеся максимально його використовувати. Не відмовляйтеся від поїздок, вони виявляться досить результативними. Захоплюватися містикою і розгадуванням чужих секретів зараз не варто. Це може привести до пліток та інтриг навколо вас. У середу намагайтеся не метушитися через дрібниці, інакше в серйозній справі може проскочити прикра помилка. Четвер дасть вам можливість зруйнувати старе і звільнить місце для створення нового. Цей день добре закладати основу для великих справ. У неділю вам знадобиться поблажливість і відмова від іронічних коментарів, щоб нормально спілкуватися з оточуючими. Діви, незалежно від того, чи позаду ваша відпустка або ще попереду, зараз для вас настає період напруженої роботи. Вам потрібно мобілізувати всі свої сили і можливості для рішучого ривка. Не зупиняйтеся і не звертайте уваги на дрібні невдачі, вони ніяк не зможуть вплинути на ваш успіх. Люди, які вас оточують, зараз будуть дуже прихильно ставитися до будь-яких ваших починань. Проте вам варто бути більш виборчими в спілкуванні. У вихідні дні дозвольте собі як слід розслабитися і відпочити. Ви це заслужили. Терези, зараз саме час взяти відпустку і вирушити у захоплюючу подорож. Якщо ситуація не дозволяє вибратися надовго, то обов'язково поїдьте за місто хоча б у вихідні. Не квапте події, інакше цього тижня ви не зможете об'єктивно розрахувати свої сили. Знайдіть час для вирішення старих проблем. У цьому ви можете розраховувати на допомогу друзів і близьких. У четвер можлива цікава ділова зустріч, яка внесе у ваше життя значні зміни. На п'ятницю не плануйте нічого важливого. Швидше за все начальство буде чіплятися до вас по дрібницях. Зате вихідні здадуться вам абсолютно спокійними. Ви встигнете в ці дні зробити більше, ніж припускали. Скорпіони, будьте готові у найближчі 7 днів проявити рідкісну витримку і такт в бесідах з начальством, під час ділових нарад і при зустрічах з колегами. Якщо зумієте зробити це, на вас чекатиме успіх. Надійдуть вигідні перспективні пропозиції, з'являться впливові знайомі. У четвер можуть з'явитися ваші старі знайомі з досить цікавою пропозицією, що гарантує і моральне задоволення, і матеріальний прибуток. У суботу викиньте з голови побутові проблеми і дозвольте собі
повноцінний відпочинок. Стрільці, вам доведеться неабияк потрудитися протягом усього тижня, але справи все одно будуть просуватися повільно. Зате вірно, що дасть вам впевненість у власних силах. У середу вам слід звернути увагу на деякі свої недоліки і по можливості їх виправити. Так ви зможете уникнути багатьох неприємностей. Четвер – сприятливий день для поїздок і відряджень. У п'ятницю намагайтеся знайти спільні інтереси з близькими людьми і організуйте спільний відпочинок у вихідні. Козероги, цього тижня в ситуації, що склалася, позиція сили працювати не буде, а лише спровокує невдоволення або конфліктну ситуацію, тому додайте побільше дипломатичності і гнучкості в ухваленні рішень. Прислухайтеся до голосу власної інтуїції і ви придбаєте в особі партнерів справжніх однодумців. Не ігноруйте дрібниці, і тоді вони відкриють вам дуже багато корисного і цікавого. Ближче до кінця тижня вас може потягнути до філософських навчань, ймовірні добрі звіти. Вістки з-за кордону. Водолії, якщо цього тижня ви виявлятимете такі якості, як поблажливість і терпіння, ви тільки виграєте, даючи можливість кар'єрним прагненням виявитися у вигляді перших позитивних результатів. Хоча тиждень більше налаштовує на відпочинок, в цей час можна зайнятися і улюбленою справою. У вівторок ваша передбачливість дозволить розширити горизонти ваших можливостей. У п'ятницю обов'язково прийміть дружню пораду, вона виявиться дуже своєчасною. У суботу намагайтеся спокійно вислухати претензії з боку близьких людей і знайти оптимальний вихід із ситуації. Риби, помилки роблять усі, але мудрість життя полягає в тому, щоб не повторювати їх і не ходити по замкнутому колу, а вилучати з життєвих труднощів позитивний досвід. У цьому і полягає для вас основне завдання цього тижня – відкрити в собі азарт і захопленість. Якщо щось не вийшло з першого разу, спробуйте ще і ще раз, але підіть іншим шляхом, порадьтеся з кимось. Ваш мудрий порадник і вчитель перебуває десь зовсім поруч з вами.